Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, нема часу пояснювати, бери рушника і гайда за нами. 2014 випуск Play News, у якому я, Оксана Зорка та Олекса Мельник розповімо про первісний далекий плач, про надаткові кінцівки, про сумного астронавта і багато іншого. 42. Нещодавно Ubisoft почала тизерити свій новий проект під час трансляції на YouTube. На стрімі панувала атмосфера таємничості та невідомості. Доки хтось із турецького IGN у своєму твіттері не повідомив, що новий проект Ubisoft – це новий Far Cry з підзаголовком Primal. Твіт швиденько розлетівся інтернетом, і навіть вилучення акаунту турків зі соцмережі не врятувало від гіркого присмаку просраності анонсу. Але французи таки довели стрім до кінця, після чого розповіли про гру чимало подробиць. Цього разу гравців закинуть у кам'яну добу, де правлять мамонти та шаблезубі тигри. Головним героєм стане Такар, єдиний, хто вижив з його роду. А далі тільки виживати йому і лишається, як і всім людям того часу, і байдуже, якою ціною. Нам доведеться майструвати собі зброю, захищатися від диких звірів та воювати проти інших племен. Розробники обіцяють, що попри відсутність мови, до якої ми звикли, у грі будуть добре пророблені персонажі. Захоплення чужих таборів, які були в попередніх частинах серії, нікуди не ділися. Опанувавши вогонь, ви зможете ефективніше боротися проти небезпек, підпалюючи свою зброю. Якщо у грі мирні звірі будуть вашою здобиччю, то на вас теж знайдеться якийсь хижак. У грі буде система розвитку свого племені. Розробники обіцяють велетенський простір. Тут вам і насяжні ліси, і небезпечні болота, висохлі пустки, непрохідні хащі. Світ обіцяє бути живішим і цікавішим, ніж він був у Far Cry 4. Вихід гри для консолей запланований на лютий 2016 року за стандартні 60 баксюків. ПК-версія затримається до березня. Я маю лише одне маленьке питаннячко. То квадроциклів і дельтапланів не буде? Ні, це не Far Cry. Під час стріму Deus Ex Mankind Divided розробники повідомили декілька нових подробиць про гру. Так було сказано чимало слів про сюжет гри, а саме про те, що кінцівка із затопленням у Deus Ex Human Revolution тепер вважається канонічною. Але це ніяк не робить інші кінцівки помилковими, просто Eidos вирішили рухати серію саме з цього моменту. Також у мить представлення PPS-гвинтівки на стрімі Джонатан Жак Бельтет повідомив, що кількість бойових надатків збільшиться, завдяки чому гравець зможе часто перемикатися між зброєю і аугментаціями. У Mankind Divided також буде система енергії, яка обмежує використання надатків, але тепер ви отримаєте більше можливостей зараз. Мета полягає не в тому, щоб робити аргументації занадто потужними, а в тому, щоб зробити їх досить сильними для отримання задоволення від їх використання. Що стосується ілюмінатів, то все ще будуть люди, які можуть скеровувати вас у тому чи іншому напрямку. У вас буде відчуття, що вони не мають наміру зупинятися. Більше про них стане відомо у самій грі. Також було згадано про можливість уникнути сутичок з босами. І таке рішення матиме реальні наслідки. Сподіваюся, це не значить, що по якомусь часі після того, як словесно зруйнував якогось поганця, мені все одно доведеться вбити його у якомусь сюжетному апендиксі. Ненавиджу, коли мене дурять. Знайомтеся, це Астронея – гра про відкриття, бажання впливу, жадібність, таємниці і велике прагнення опанувати всесвіт у новій ері. Ця суміш Майнкрафт, Kerbal Space Program і Space Engineers своєю естетикою та настроєм нагадує незабутню Джорні та нового марсіянина. Події гри відбуваються у 25-му столітті, у момент, коли технології забезпечили раніше небачені можливості – швидко і дешево подорожувати крізь космос, аби відвідувати і вивчати різні планети.
Ініціатором програми стала компанія Exodynamics, яка запрошує сміливців вирушити на пошуки незвіданого. Цих сміливців прозвали астронірами, і головний герой – саме із них. Упродовж гри нашому астронеру належить знаходити ресурси на далеких планетах. Для цього ми будуватимемо власні дослідницькі бази та з часом модернізуватимемо обладнання, щоб дослідницький центр витримав часом суворі умови інших планет. Також буде і транспорт. Його теж треба покращувати, щоб швидше і ефективніше досліджувати віддалені місця. Грати можна як на самоті, так і з другом. Разом з ресурсами ми віднайдемо багато таємниць, які більше розкажуть про тамтешнє життя. На біду тут теж будуть процедурно генеровані планети, але з ефектами динамічного туману і освітлення та зміною часу доби в реальному часі. Розробники – колишні працівники Ubisoft, Valve, 343 Industries і Disney Interactive. Розробка ведеться на руші Unreal Engine 4. І або це дуже вигадливі та самодостатні дядьки, або це звільнені за профнепридатність лайдаки. Поки що говорити рано. Посмакувати астронір – нове слово у дослідженні Всесвіту – можна буде не раніше першого кварталу 2016-го, коли гра з'явиться у дочасному доступі. Але на сюжет та більшість ігроладних смаколиків доведеться чекати невідомо скільки до повного релізу забавки. З 22 по 25 жовтня Capcom проведе другий етап бета-тестування Street Fighter 5 на PlayStation 4 та ПК. Розробники планують протестувати кросплатформені бої, нових бійців, рангову систему підбору матчів, комбіновані таблиці лідерів, пошук гравців і придбання предметів за внутрішню ігрову валюту. Гравцям будуть доступні 6 персонажів – Кен, Нікалі, Вега, Міка, Рашид і Карін. Зіграти за персонажів, які були доступні в першому етапі бета-тестування, ви не зможете. Психологічний жахастик десятилітньої давнини буде оновлений та перевиданий. Мова йде про Мор Утопія, а точніше про її HD-версію, у якій було підтягнуто графіку та виправлено найгрубіші помилки. Але до виходу готується ремейк цієї самої гри, який вийде наступного року. Однак там фанатів і новонавернених гравців чекає не лише красивіша версія класичного жахастика, а й переосмислення доволі паскудного оригінального геймплею. Для мережевої рубанки Team Fortress 2 вийшло оновлення під назвою Invasion. Оновлення запропонує гравцям повоювати на 4 нових мапах – Two Fort Invasion, Watergate, Probe та Bayer, які повністю були створені спільнотою гри. Кожна мапа представить унікальні режими гри. Valve не змогла забути і про кейси з рідкісним спорядженням та про купу косметичних предметів. 2 листопада для ПК вийде Sonic Lost World, який раніше був ексклюзивом для Wii U та Nintendo 3DS. ПК-версія гри матиме покращену графіку, досягнення Steam та можливість зберігатися в хмарі. Представлений на E3 2014 Battlecry можуть закрити. Bethesda заявила, що не задоволена результатом роботи розробників і що гра не відповідає високій якості ігор-видавця. Ага. Наразі невідомо, що буде далі. Можливо, розробку почнуть з нуля, а можливо і зовсім закриють проект. Cyberpunk 2077, науково-фантастична RPG від CD Projekt Red, буде значно більшою за їхнього третього відьмака. Важко уявити гру, яка марнуватиме ваш час ще більше, ніж третій відьмак. Але поживемо-побачимо. Це і все на сьогодні. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писали Семен Берлінський та Олександр Сікорський. А монтував Богдан Зіновий. Підписуйтеся, пишіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте. Коли ви вмрете, хтось забере ваш аккаунт Steam і попсує всі рейтинги у всіх мережевих іграх.